Безумовно, це все, що ми бачимо і в справі вагнерівців, і в багато інших процесах гучних, і Pandora Papers, і всі дії теперішньої зеленої влади, ми бачимо популізм, ми бачимо обман, і ми бачимо повну нефаховість і непрофесіоналізм. Ми бачимо, як певні експерти, такі, як сьогодні виступали, зокрема, як пан Лещенко, дійсно нам несуть певний словесний такий потік, який абсолютно суперечить один одному. Але ми розуміємо одне. Ми живемо, на превеликий жаль, в країні, де коли відбувається такий гучний скандал, наприклад, справа вагнерівців і розслідування, які проводять провідні розслідувачі світу, то коли проходить засідання слідчої комісії Верховної Ради, ми бачимо, що ключові особи, президент, чи Єрмак, чи інші, на це слідство не викликають. Коли ми розуміємо, що такі речі відбуваються, наприклад, бачимо в Сполучених Штатах, то на слідчі комісії Конгресу приходить і президент, і дає свідчення. У нас, в принципі, таке є неможливо. І це є надзвичайно прикро. І знову ж, теперішня зелена влада, вона фактично спаплюжує усі процеси, усі вдалі проекти чи операції, які здійснюють українські фахові люди. І знову ж, коли ми говоримо про теперішню владу, коли ми говоримо про той провал, який стався в справі вагнерівців, і дійсно, де міг бути колосальний успіх українських спецслужб, українських фахових хлопців, ми розуміємо, що це відбувається, тому що в першу чергу, мабуть, ми самі дозволяємо це зробити. Ви знаєте, на початку нашої програми ми говорили, чому стало можливо у Львові, в місті Львові, який завжди був п'ємонтом, який завжди був прикладом для всіх, приїзд сепаратистів. Чому сталося можливо такі акти антивакцинатори, типу як пан Стахів і так далі. А все є дуже просто. Знаєте, все криється в певній системі. На превеликий жаль, я бачу, що Львів міняється. Наведу останній приклад зовсім недавній. Ми говоримо про зелену владу, партію зелених, слуг народу, які зараз правлять державі. А в нас є ще одна партія, яка має зелені кольори в своїй партійній символіці. І яка представляє львів'ян. І її лідер на виборах зовсім недавно говорив, що красти – це є недобре, корупція не може бути. Але коли зовсім недавно, у вівторок, мало бути прийнято рішення Львівської обласної ради про звернення щодо об'єктивного розслідування в Pandora Papers, представники цієї партії не дають жодного голосу за те, щоб провести об'єктивне розслідування в справі Pandora Papers. Я говорю про Самопоміч. Але ж львів'яни голосують за цю партію. Значить, якщо ми не змінимося самі, якщо ми не будемо мати практику подвійних стандартів, якщо ми будемо сприймати, що нас обманюють, нами маніпулюють, бо думають, що дійсно, як сказав пан Любомир, пройде місяць, два-три, ми про все забудемо. І абсолютно можна буде черговий раз і львів'янину, і тернополянину, і киянину, і харків'янину втюхати чи втолити знов одне і то... Львов говорить по-русски, собі так, вже забули. Абсолютно. Зробити і внести свої нові тези, а ми всі про це забудемо. Тому, товариство, в першу чергу має бути відповідальність. Відповідальність політиків, відповідальність суспільства громадянського, відповідальність громадських активістів і відповідальність кожного з нас, кожного українця за те, щоб більше таких речей, коли нами можна маніпулювати, нас можна обманювати, нас можна просто розмовляти, що нас можна купити, умовно кажучи, за 1000 гривень. Бо знову ж було дуже правильно, коли ми говорили про 1000 за вакцинацію, були дуже правильні тези. Але ми не врахували одного. Станом на 15 листопада в Україні вакцинувалося майже 9 мільйонів людей. Це 8880 тисяч. Якщо по 1000 гривень, це вже майже 9 мільярдів гривень. А коли виступав президент, перше говорили про 3 мільярди гривень, потім про 6, це явно не 9 мільярдів. І це виходить, що коли говорили перше про 3 мільярди будуть виділені, як ніби приз за вакцинацію, то на кожного українця би проходило по 377 гривень з копійками. Якщо вже про 6 мільярдів, там 600 чимось, навіть в тому таких маленьких, от здавалося би, речах, нас просто обдурюють.